Цвіте та стогне Дніпр широкий. Був чистий і блакитний, перетворився на зелене місиво. І по всій Україні річки та озера буквально задихаються від атаки токсичних водоростей. Все живе у воді вмирає, вона смердить і стає небезпечною для людей. Не то, що пити, а навіть купатися не можна, і навіть під крану тече справжнє болото. Звідки ж береться ця зараза, яка набуває масштабу катастрофи і загрожує знищити всі наші водойми? Що нам треба робити, аби вода не стала коштувати дорожче за золото? Не повірите, але ми самі винні у тому, що відбувається. Але в нас є вихід. Поки що є. Важко повірити, але це колір води у найбільшій річці країни, наче ядучий розчин на хімічному заводі. Ці кадри зняли приголомшені туристи, які вирішили покататися човном по Дніпру. Вонь така, це капець. Ця вода буквально кишить мікроорганізмами. Так звані синьо-зелені водорості атакують українські річки й озера. Через них у воді не вистачає кислороду, гине все живе, гниє і смердить болотом. І це перетворюється на справжню катастрофу. Вони живуть в цій водній системі. Тобто вони там повинні бути, це їх дом. От. Але справа в тому, як їм там добре чи погано. Вони сплять, просто чекають для них вигідних умов. І якби бажано їх не створювати, тому що коли вони вже прокидаються, то зупинити ті процеси неможливо. Аномальна спека і глобальне потепління дали поштовх для шаленого збільшення колоній цих організмів. Заходити в таку воду експерти не радять. А щоб її пити, навіть мова не йде. Ці синьо-зелені водорості, вони виділяють токсини у воду і також при розкладанні виділяють небезпечні хімічні речовини, такі як аміак, сірководень та азот в навколишнє середовище, саме в вигляді безпосередньо газу. Всі ці небезпечні хімічні речовини потрапляють безпосередньо при процесі купання через шкіру, безпосередньо в нашу кров, а тим самим призводячи до порушення роботи нирок. Уявіть собі, до екологічної катастрофи докладаємо руку і ми самі, зливаючи в природу величезну кількість добрив для небезпечних водоростей. Це фосфати, які виступають в якості добрива. Це і хімічні засоби захисту рослин, це і пестициди, і різного роду агрохімікати, які із тих самих же ж полів або з тих самих же ж заводів скидаються в навколишнє середовище, в тому числі в річку Дніпро. Фосфати містяться і в нашій побутовій хімії, шампуні, миючі засоби та пральні порошки. Все це тече в каналізацію, а потім потрапляє в землю і водойми та живить токсичні бактерії. Армія синьо-зелених водоростей з кожним днем захоплює все нові водні площі. Так і до екологічної катастрофи недалеко. Ну, посудіть самі. 1 грам фосфатів може призвести до появи 10 кілограмів цього фітопланктону. Десятки мільйонів українців отримують воду з річок і водосховищ. Її очищують на спеціальних станціях, але вони старі і не розраховані на таку кількість забруднення. У Миколаєві, місті з півмільйонним населенням, вода у кранах уже смердить болотом. Навіть хлорування не допомагає, і люди скаржаться на отруєння. Реально відкрили воду з крана, запах був хімічний. Може, цвілю якоїсь. Десь дня 3 тому назад знову повторилося дуже погано. А дружину навіть підташнювала. Приходжу на кухню, відкриваю воду, а вона дійсно з жабурінням якимось воняє. І наливаю в чашку, лишаю, лишається осад. Ще радянські очисні станції в українських містах не можуть впоратися з фосфатами і токсичними водоростями. Тому вихід один – припинити використовувати побутову хімію з цими сполуками, як уже зробили в багатьох розвинутих країнах, а також терміново реконструювати старі системи очистки. К сожалению, наши очистные сооружения, которые были построены 50 лет назад, то проектное решение не позволяет сейчас очистить воду так, чтобы в ней не было запаха.
Наприклад, у Києві Бортницьку очисну станцію проєктували, коли у місті жили менше мільйона людей, а вона була розташована далеко за містом. А зараз житлові будинки підступили в притул, а старий комплекс обслуговує понад 4 мільйони населення. Саму столицю та ще й навколишні міста і села. Води українці тепер використовують в рази менше. Зате концентрація хімії у ній просто зашкалює. Фосфати ще в 90-х роках в поступаючій воді були 8 мг на літр, а зараз вони 30 мг на літр. Технології морально на сьогодні устаріли. Особливо це касається іменно сооружень біологічної очистки і удалення соєднання азоту і фосфору. Ми для того, щоб очистити точні води до доведених нам нормативів на сьогоднішній день, використовуємо практично всі сооруження, які у нас є. В мережі цих бетонних резервуарів вирує так званий активний мул. Саме він і відіграє чи не головну функцію в очищенні води від розчинених в ній забруднень, у тому числі і фосфатів. Навіть на повній потужності стоки вдається звільнити від них лише на третину. Але Київ – одне з небагатьох міст, де вже почали масштабну модернізацію очисних. Гроші на це потрібні просто космічні. І столиця отримала безпрецедентний кредит від японського уряду під дуже низькі відсотки. Понад 1 мільярд доларів піде тільки на перебудову комплексу в Бортничах. І контролюють весь технологічний процес японці. В рамках проєкту всі ємкісні споруди будуть накриті, буде використана система дезодорації повітря, буде використовуватися система доочищення, що дозволить вирішити також одне з великих питань щодо очищення від фосфору. І при скидах у річку Дніпро вода буде очищуватися ультрафіолетовим випромінюванням. Роботи на станції вже почалися, але довелося поставити їх на паузу, коли у світі почалася пандемія. Зараз чекають, коли можна буде продовжити процес. Згідно з планом, він триватиме щонайменше 6 років. Але результат, експерти обіцяють, вражаючий. Повністю має зникнути неприємний запах, який протягом десятиліть став візитівкою мікрорайону. А у басейн Дніпра повертатиметься чиста вода, вільна від фосфатів. І тоді навіть у Миколаєві за 500 кілометрів відчують різницю. А особливо, якщо і там почнуть модернізацію власних очисних.